Із початком похолодань та перших заморозків Івано-Франківську запустили централізоване опалення. Більшість котелень міста уже запрацювали. Проте подача тепла до житлових будинків займе ще деякий час, наголошують фахівці. Звісно, що проблеми будуть з внутрішньобудинковими мережами, можливі пориви, хоча ми цього року добре підготувалися, як і генераторами, так і перевірили систему опалення, і набагато краще ми готові цього року, чим це було попередніх років. Особливо до відключення світла і до ймовірних ударів ворога, в тому числі по котельні. Раніше опалювальний сезон розпочався для медзакладів міста. Відтак котельню, яка обслуговує першу міську лікарню, запустили ще 11 жовтня, аби пацієнтам було тепло. Головний лікар звернувся з листом. Ми звернулися до міської ради, будь ласка, до Руслана Романовича, якщо можна видати розпорядження, щоб згідно цих листів розпочинати опалювальний сезон. Руслан Романович зразу відгукнувся, видав відповідне розпорядження про початок опалювального сезону згідно листів звернень лікарняних закладів, і ввечері і вже фактично ми подали тепло. Тобто тепло було в той же день, можна сказати, коли звернулися. В лікарні дуже тепло, без проблем включилися ми. Пацієнти всі дуже вдячні, бо дійсно було вже декілька днів похолодання і було не дуже комфортно. Комунальники нагадують івано-франківчанам у випадку проблем з теплопостачанням звертатись в оперативну службу реагування 1580. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.